І врешті маємо зв'язок з Андрієм Демченком. Це речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаємо вас. Вітаю, студія. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про те, що зараз роблять прикордонники, бо ми розказали про спроби проникнення на територію України ДРГ, і водночас прикордонники боронять Бахмут. Ну, власне, наші підрозділи, наші військовослужбовці – це є складова сил оборони України, і вони на рівні з військовослужбовцями Збройних сил України, Національної гвардії, також знаходяться на найбільш гарячих напрямках, зокрема на Бахмутському, де тримають свої позиції і щоденно фактично відбувають штурмові дії ворога. Власне, ворог дійсно кидає великі сили для того, щоб захопити позиції, але попри все наші хлопці тримаються, використовують для оборони все наявне в них озброєння, наносять ураження нападникам. Можу зазначити, що ворог фактично атакує, йдучи по трупам своїх солдат, бо кидають на цей напрямок дуже великі сили, і це можуть бути групи і по 10, і по 30 чоловік, які штурмують позиції, в тому числі, і які тримають наші військовослужбовці. До того ж, нещодавно наші хлопці також збили і безпілотники, якими ворог намагався вирахувати наші позиції. Тому хоч і складно, але військовослужбовці Державної прикордонної служби тримають оборону і боронять нашу землю. Щодо диверсійно-розвідувальних груп, то вчора на Сумщині наші хлопці виявили спробу проникнення ДРГ з Росії, але це було рано вранці, проте група це була викрита, по ній було відкрито вогонь, вона відступила за лінію державного кордону. Зазначу, що до нового року, до прикладу, активно ворог намагався використовувати диверсійно-розвідувальні групи по Харківській області. В цьому році, як бачимо, використали інший напрямок, Сумський, де спробували закинути диверсійно-розвідувальну групу для того, щоб, в тому числі, і викрити позиції сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку. Щодо ситуації на кордонах з Білоруссю? На щастя, цей напрямок він залишається повністю контрольований, хоч, звісно, ситуація дещо також напружена, бо ми розуміємо, що Білорусь підтримує Росію у розв'язанні війни проти України, надаючи їй свою територію. Постійно там відбуваються навчання між підрозділами Білорусі і Росії. Ну і, власне, 16 січня триває також навчання до авіаційної компоненти. Проте поряд кордону, знову ж таки, як і раніше, ми не фіксуємо переміщення чи військової техніки, і польотів літаків на даний момент немає. Все це відбувається вглиб території Білорусі. Поки що підрозділи розвідки і інші складові, які відстежують ситуацію по цьому напрямку, не відмічають, щоб на території Білорусі було вже сформоване на якесь угрупування, яке може станом на зараз здійснити вторгнення, але ворога ніколи не можна недооцінювати, і, власне, Україна готується до розвитку будь-якої ситуації, укріплюється як лінія кордону, так і прикордонні для того, щоб у разі спроби чи повторного вторгнення підрозділами Росії, чи у разі, якщо і Білорусь долучиться до цієї повномасштабної війни, дати всю необхідну відповідь, адекватну відповідь, якщо вороги зайдуть на цьому напрямку на територію нашої держави. Андрію, не дуже свіжа новина, але хочу вас запитати. Там білоруські прикордонники жалілися на українських колег. Не знаю, чи ви нас бачите, але показували психологічний тиск. Психологічний тиск і показували хлопця, який зробив отак наш прикордонник. І це вони вважають образливий жест. Сварили нашого прикордонника чи ні? Власне, я б додав би, що образливий жест зробила сама Білорусь, коли вона 24 лютого відкрила свій кордон і відкривали його також і білоруські прикордонники для російських військ. А наш військовослужбовець, український захисник, просто продемонстрував, що чекає на загарбників тут.
Ну, це такий, знаєте, тепер символ приблизно як проруський корабель на Зміїному. То тепер на північному кордоні оцей образливий жест, він тепер крилатий фактично. Андрію, дякуємо вам дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку. Ну, якщо білоруські прикордонники сильно образились, можуть звернутися за професійною допомогою до психологів.